Вітаю! Поруч зі мною інструктор з тактичної медицини Валерій Лозинський. Добрий день! Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про гіповолемічний шок. Власне, Валерій, що це таке? По суті, це патологічний стан в організмі, який буває, скажімо, двох типів. Геморагічний – це масивна втрата крові. Вона може бути зовнішня, може бути внутрішня кровотеча. Також є негеморагічний. Наприклад, це опіки. Скільки має втратити крові людина, щоб настав оцей гіповолемічний шок? По суті, у людини в середньому по клініці вважається 5 літрів циркулюючої крові. Хоча, якщо казати більш точніше, то потрібно помножити 60 мл на кілограм своєї ваги для жінок та 70 мл відповідно для чоловіків. Таким чином ми дізнаємося загальний об'єм. Якщо людина втрачає 30% крові, це є критичною втратою крові, що призводить неминуче до цього шоку. Якщо людина втратить 50% крові, це призводить до коми та смерті, тобто до останньої четвертої стадії гіповолемічного шоку. Тому, знову ж таки, тут і є важливо, і знову ж таки, це проговорюється, що турнікет має бути якнайшвидшим, бо це запобігає втрати великих об'ємів. Проте, знову ж таки, кров, якийсь об'єм вже втрачається. Тому і наступає цей шок. Шок – гострий патологічний стан, що виникає через невідповідність перфузії потребам тканин та може призводити до смерті. А як зрозуміти, що в людини вже є цей шок і є якісь ознаки? Так, по суті, ознаків є немало. Так? Якщо ми будемо йти в хащі медицини, то ми можемо сказати, що при гіповолемічному шоку частота серцевих скорочень людини більша, частота дихання більша, при цьому артеріальний тиск знижений, периферійна, скажімо, тиск, взагалі його можна не відчути. Але, знову ж таки, це все медицина і це все дуже добре. Як нам зрозуміти в бойових умовах, що у людини взагалі стався шок? По суті, можна взяти дві ознаки. Перше, будь-яка стадія гіповолемічного шоку супроводжується погіршенням стану або відсутності стану свідомості. Якщо людина без свідомості, це вважається вже четвертою стадією, тобто вона втратила дуже багато крові. Якщо в неї притуплена свідомість, якщо в неї щось напівсунливий стан, це теж буде ознаки гіповолемічного шоку. Окей, але нам цього може бути недостатньо. Тому ми можемо перевірити капілярне наповнення. Що це означає? У нас нігті, зазвичай вони червоні. Так? Якщо ми натискаємо, він стає білим та знову ж таки повертається колір. У людини, яка гіповолемічний шок, це не буде відбуватися так швидко. Тобто буде затримка на декілька секунд. Це означає, що кров просто нормально не доходить. Є певний, не те, щоб міф, але певна складність – це вимірювати периферійний тиск, тобто ось тут пальцями. В чому є складність? Переплутати тиск людини з власним через мочки пальців. А отак, здебільшого, отак теж є така вирогідність. Капілярне наповнення ми ніяк не переплутаємо, тому що ми просто оцінюємо колір. Валерій, я ще чула таке поняття, як больовий шок. Дуже часто в кінофільмах різних, і ми знаємо, що людина навіть може померти від больового шоку. Чи є правильним таке твердження? Я думаю, що цю відповідь нехай краще дадуть наші глядачі в коментарях, а потім за тиждень ми вже дамо більш розвернуту відповідь теж у закритому коментарі. Так, це буде завдання для наших глядачів. Хто найперший дасть правильну відповідь, я впевнена, що на вас очікує подаруночок, а ми ж рухаємося далі. І, власне, хочеться також запитати, що потрібно зробити для людини, щоб врятувати її, коли вона вже в стані цього гіповолемічного шоку? Цікаве питання, бо воно доволі, скажімо так, складне. Якщо ми поговоримо про домедичну допомогу, то в нас немає щось такого стандарту, як накласти турнікет або наклеїти наліпку, так? По суті, до медичного етапу тут як і не існує. Проте, знову ж таки, тоді буде цілком логічне питання, а що тоді, нічого не робити? І це теж не підходить. Така людина потребує саме медичного втручання. Тоді що ми забезпечимо, як не медики-рятівники? Саме доставку людини, тобто евакуацію людини до медика. Є рекомендації протоколу ТІС-3 підняти ноги вище рівня голови для того, щоб забезпечити все ж таки більш крові, більш доважливих органів. Якщо у людини в стані шоку свідомість відсутня, але дихання збережене, пульс слабкий або відсутній, покладіть її в бічне положення та підкладіть одяг або змотану ковдру під ноги для кращого повернення крові до серця. То, по суті, який в нас алгоритм? У людини була масивна кровотеча.
ми її зупинили та перевірили, що дихає вона, пневмоторакс і так далі. А якщо в неї гіповолемічний шок, потрібно нам подбати про евакуацію. Тому що, скоріш за все, якщо була масивна кровотеча, то в неї є шок. Ми евакуємо людину до лікаря, лікар вже робить свою роботу, а саме інфузійну терапію або переливання крові. Тож, друзі, нагадую, що разом з проєктом «ТакМед» ми вчимося рятувати життя на полі бою.